Олена Чепелюк щойно склала іспит на рівень володіння державною мовою. Каже, претендує на посаду ректора Херсонського національного технічного університету, релокованого до Хмельницького торік. Розповідає, що тиждень готувалась до іспиту. Тестову частину склала на 91%. Задоволення, маю надію на С2. Максимум 14 днів на виготовлення сертифікату, але, наскільки я знаю, протягом години я маю отримати всі відомості. Марія Артеменко, проректорка цього ж університету, каже, іспит складає для перевірки власних знань. Ну, я думаю, що це буде не зайве, як керівник університету, мати дійсно посвідчення, що ми вміємо говорити українською мовою. У двох вишах області – у Хмельницькому в МОУПі та Кам'янець-Подільському національному університеті імені Івана Огієнка – можна скласти іспит на рівень володіння державною мовою для виконання службових обов'язків, каже відповідальна за проведення цього іспиту в Хмельницькому Валентина Перендій. За її словами, в електронному форматі на базі МОУПу іспит складають з лютого цього року. Тестові завдання, теми монологів, все, що стосується самої суті іспитів, надає Національна комісія зі стандартів державної мови. Учасник проходить електронну реєстрацію, ми не маємо до цього процесу відношення. Іспит на рівень володіння державною мовою складається з двох частин, розповідає інструкторка Алла Авсієвич. Тестова частина, де претенденти на знання української мови повинні дати відповіді на 29 тестових питань, а також записати монолог. Сама складність в цьому іспиті полягає в тому, що він є обмежений за часом, тобто на надання відповіді на 29 тестових питань надається 20 хвилин часу, а також дається 10-хвилинний проміжок часу на запис монологу. Напевно, тему, яку претендент побачить тільки після того, як він розпочне ось цю обмежену за часом частину іспиту. Одну іспитову сесію одночасно можуть складати 5 претендентів, каже інструкторка. Такі сесії відбуваються двічі на тиждень – у середу та п'ятницю, по 3 іспити на день. Тести перевіряються буквально через хвилину після того, як вони завантажуються в систему. Монолог, власне, оцінює екзаменатор, який отримує файл на сервер, прослуховує його і оцінює за критеріями оцінювання. За її словами, відповідно до результатів іспиту, претендент отримує сертифікат С1 чи С2. С1 – це означає, що претендент виконав тести з вилкою від 70 до 89% правильних відповідей. Тобто це означає вільне володіння першого ступеня. Якщо претендент справився більш успішно, він отримав 90% і вище, відповідно за тести та за монолог, він буде отримувати сертифікат типу С2 – вільне володіння другого ступеню. Перескласти іспит можна не раніше, ніж за 4 місяці після невдалої спроби, каже Валентина Перендій. Якщо порахувати з лютого місяця, то це приблизно там біля 400 осіб, які пройшли іспит уже у нашому навчальному закладі. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.